робота нового начальника міліції, який є сепаратистом. Такі сепаратисти не мають. Я навіть не буду коментувати. Руководство МВД мне предложило возглавить городской отдел милиции в Чернігові. Я согласился. Наверное, сошли достойно. Знайомтеся, Антон Шевцов. Від 7 липня головний міліціонер міста Чернігова. І вже нова головна причина мітингів та віче. Як бачимо, завойовувати прихильність містян щось не виходить. А робота нового начальника міліції, який є сепаратистом. Такі сепаратисти не мають сидіти на... займати будь-які крісел. І саме на таких мітингах прозвучала інформація, яка зацікавила люстратор. Чи знають про можливе сепаратистське минуле нового очільника міліції Чернігова, у керівництві МВС ми запитали у радника міністра Антона Геращенка. Послухав, я перевірю, я буду це коментувати. Ну, на чому помощник зараз напише запрос, він буде, хто знаходиться у лічному тілу. І поки у високих кабінетах знайомляться із особовою справою, розповімо про новопризначенця. Антон Шевцов народився, працював і жив у Севастополі. Подейкують, цей правоохоронець нібито зрадив присягу одразу ж після анексії Криму. Мовляв, дуже хотів служити Росії, та йому відмовили. Із позначкою «схильний до зради». Звична практика росіян стосовно тих, хто перекинувся на їхній бік. Навіть як перед кримських подій спочатку зайняв одну позицію, а тоді зайняв іншу позицію, розуміло, що в нього зразу ж буде визначена позиція, що він схильний до зміни позиції. Що це означає, люстратор коментує Микола Маломуш. На початку 90-х він працював у Службі безпеки України. З 2005-го очолив службу зовнішньої контррозвідки. За його словами, за радянських часів теза «схильний до зради» перетворювалася на довічне клеймо для працівників внутрішніх справ. Це закривало їм дійсно шляхи і росту кар'єрного, росту інтелектуального, росту, можливо, професійного. Виходить, що для Росії такі люди – зрадники, а в нас таким перебіжчикам – поважні посади. Це як? Але не поспішаємо з висновками. Все по порядку. В офіційних джерелах про Антона Шевцова пишуть рівно 5 речень. Зокрема, про останнє місце в обозі Севастополя. Потому – службу в АТО. Це вже якась традиція. Із Криму – в АТО. Люстратор уже розповідав схожу історію тільки про дніпропетровського суддю, який дуже хотів вершити правосуддя за російськими законами. Судді Криму докажуть те, що вони вже не один раз доказували те, що вони способні вчитися, способні приймати законні рішення. От. Ну і ми зараз штурмуємо російське законодавство. Але явно Росія була проти, тож служитель Феміди повернувся на велику землю і одразу в АТО. Чи то за очищенням совісті, чи то для відводу уваги. Або за статусом учасника, а потім дуже швидко опинився у кріслі судді Дніпропетровського апеляційного суду. Повертаємось до Чернігова. Люстратор вирішив розставити крапки над «і». І щоб не бути голослівними, прямуємо в головний кабінет чернігівської міліції з конкретними запитаннями до пана Шевцова. Сергій Григорович, чи не буде? Прошу. Чому? На міліції поговорити. Що ж, поговоримо. Тоді починаємо. Готуйтесь почути багато цікавого. Я уїхав із Севастополя в період цього донецького десанту на берега Чорного моря. Когда туда приехали из Донецка все, даже дворники, по-моему. А теперь послушайте дуже уважно. Такие там были государственные деятели, джарты, там еще ряд больших мужей. Они привезли с собой более маленьких мужей, те еще маленькие. Ну, в общем, нам на своей земле не хватило места, скажем так. И вы сразу пошли в Луганск? Нет, это было в 2010 году, еще не было войны у нас было все хорошо. И я нашел себе работу в Главном управлении по борьбе с оргпреступностью МВД Украины, где я работал с 2010 по 2014 год. Вот. После этого в связи с событиями определенными, своими
сімейними обстоятельствами я уволився з МВД. Якось дивно, Антон Шевцов переконує, з 2010-го працював у Києві. А от на офіційному сайті МВС про будь-які переведення до Києва, це ж надважливий етап біографії, жодного слова. Ну добре, а що після звільнення? Міліціонер каже, пішов в АТО. Ми це читали, хочемо знати, куди саме. Я не хочу об этом говорить, бойових завдань у мене не було, я... Подчеркиваю, что в боевых действиях я не участвовал. Я находился там, пытался помочь в силу своих там возможностей. Ну, наверное, помог спросить там руководство. І ми запитали, але ця інформація виявилася засекреченою. Тож перегортаємо цю сторінку біографії. Служив там до декабря 2014 року. Руководство МВД мені предложило возглавить городской отдел милиции в Чернігові, я согласился. Наверное, сочли достойным. Ну, годі. Ставимо питання напряму. Чи має підполковник характеристику зрадника, як про це всі говорять? І найголовніше – про подвійне громадянство. Це ж надважливо, так? Заметки такі, очевидно, существують у тих, хто перейшов там куди-то на службу. Ну, я не знаю, так говорять. Опять, це все слухи. А... Какие у меня могут быть отметки там? Отметки только, которые положены. И к измене я не склонен. Я этой стране прослужил 17 лет. Паспорта гражданина Российской Федерации у вас не было? Нет, у меня не было и нет. Перервемося на хвилину. До цієї розмови я готувалася, як і годиться журналісту. У відкритих джерелах шукала інформацію про інтерв'юера і натрапила на дуже цікавий документ. Повторюся, у відкритих джерелах. Ви маєте це побачити. Рішення Севастопольського суду іменем Російської Федерації від 22 квітня цього року. Позивачем виступає такий собі Шевцов Антон Валерійович. Суть заяви така. У Києві у якогось Антона Шевцова із автівки викрали російський паспорт. І щоб поновити його, він звернувся до міграційної служби міста Севастополя, де йому відмовили. По тому Антон Валерійович Шевцов пішов до суду. Тож ставимо очільнику Чернігівської міліції логічне питання. Мова про вас? Запрошую, я навіть не буду коментувати це. Это чистая фальшь. Ну, то есть это ваш пункт? Это неправда, еще раз повторяю. Я не знаю, кто это, что это. Это провокация, скорее всего. И кто-то вам просто поручил это все ретранслировать. Не потрібно нас звинувачувати. Ось офіційний реєстр рішень Ленінського суду міста Севастополь. Ось позов, а ось, власне, саме рішення. І якщо є вірогідність того, що в одному місті в один рік народилися дві людини з однаковими іменами, прізвищами та по батькові, чесно, якось важко повірити у такий збіг. Оно касається Шевцова Антона Валерійовича. Значить, ще раз повторюю, я нікуди, ніяких рішень, тобто ніяких заявлень, тим більше, не подавав. Наближаємось до фінішу. Антон Шевцов не припиняє нас вражати. Если компетентные органы этим заинтересуются, у меня есть ответ из паспортного стола города Севастополя по району, где я раньше проживал, о том, что я не являюсь гражданином Российской Федерации. Згаданого документа Антон Шевцов не схотів показати люстратору, але все одно якось дивно виходить. Навіщо їхати до анексованого Севастополя, брати якісь довідки в невизнаному паспортному столі? Чи не так? З моменту першого звернення до МВС минув тиждень. Результату – жодного. Я надіслав запит, але мені потрібно завтра буде зранку запитати мого помічника, чи прийшла відповідь на нього. Та наступного дня Антон Геращенко знову відтермінував інтерв'ю. Тож ми чекаємо. І ще одна деталь. Антона Шевцова, людину із сумнівним минулим, призначено керувати міліцією в центрі регіону, який має спільний кордон із Російською Федерацією. Це нікого не бентежить? Може, іще тиждень із перевіркою почекаємо?